21 січня відзначила свій день народження закарпатка Василина Паньківна Бурса. В цей день їй виповнився 101 рік. Народилась вона і провела все життя в селищі Великі Бичків. Життєвий шлях в жінки легким не був, розповідають її рідні. Проте сама вона не скаржиться. Каже, працювала багато, а в праці сила і успіх. Я не можу казати, що я не добре жила, бо я мусила робити. А як робити? Ви добре живете, ви не знали. Слава Богу, робили смо було, не робили сти нема. Кажуть, ой, немає всього. У нас не було того, щоб казати, що не маємо. Бо ми пішли, заробили, те й було. А як хтось не хотів робити, хотів ходити по-панськи, ну, та хто йому буде робити? Не уминула жінка й нагоди поділитись життєвою мудрістю. Дивіться, робіть, думайте, і, як кажуть, і головою, і руками. Не лише головою. Голова пораз поведе в блуд, а руки вас не поведуть. Життя мами яскравим не було, розповідає донька Василини Паньківни. В період війни дітей виховувала сама, пізніше ж батько повернувся з війни. І хоча подружнє життя їхнє було щасливим, чоловіка, на жаль, вона втратила рано. Коли війна була, то давно було. Тата забрали на війну. Вона всталася сама з малими дітьми, жила. Ну, батько не жив довго, батько 65 років помер. Онука пригадує, якою її бабуся була добродійною та вірною Богові. Вона вважає, що за це Всевишній і послав старенький такого довгого віку. Коли люди йшли з церкви, вона всіх приглашала до себе на обід. І всіх, так і її бабка ще. Її бабка була, що постійно приглашала до себе служби людей. Вона казала, якщо нагодуєш людей, то Бог тобі посилає сторицею. Дітей в жінки було небагато – троє. Сина вона втратила, розповідає онука. В неї дітей троє було, Маруся, Славка і Коля, але Коля помер у 25 років. А тепер у Марусі двоє дітей, Наталка, старша сестра, і я. А правнуків у Наталки двоє діточок, Владиславка і Тарасик, а у мене один син, Богдан. Це фотографії нашого роду. Тут бабка, дідик, мамка мала і Славка. Це тітя ж тут є. Це вони бабчин син Коля, мама і Славка. То моя сестра, я і тут хлопчик сусідський. Коля бабчин помер у 25 років. Їй був син. Тут вона ще мала дівчинка. Для держави та світу старенька вимолює миру та всіх благ. Попри свій поважний вік, на пам'ять досі знає віршовані рядочки урочистого гімну України. Милостиво дав кожним добре здоров'я, щастя, розум, добре і мир у світі, аби був не лише у державі, але в цілому світі би Господь дав мир. Змагайтеся, би наша держава кріпилася, не пропадала, бо ми нас це дуже довго ждали. Коли буде, заспіваємо собі наш, як кажуть, гімн. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, хититься доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторінці. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. А молиться вона усе життя, адже, каже, Бог дає все, якщо просиш, треба лише почекати. Моліться, моліться Господу Богу, Он усе дає, що просити, Он дасть вам аж не туди, ну, треба мало на все ждати. Як і десь будете, аби вам лише підписали щось, то ще мусите постояти, доки вам це здогадають підписати.
Звертатись до Всевишнього, ходити до церкви, любити та бути милосердним один до одного. Тоді можна прожити і до 200 років, зізнається жінка. А я дуже-дуже вас прошу, би була між вами любов, то де будете мати усе. А як не буде любви, не буде нічого. Не буде той, який хоче народ. Лиш, аби був у купі, аби був у мирі. Аби це не казав, ти такий, а ти такий, а ти такий. Як колись то було. Ти уніят, а ти православний, а ти такий. Всього, аби у нас не було. Все буде дуже добре. І дуже буде тут люди щасливими і здоровими. І до 200 року проживуть. Вже традиційно до привітань долучився й народний депутат України Василь Потьовка. Від його імені поздоровляли не лише приємними словами та квітами, а й цінним подарунком. Шановна Василино Панківно, я від імені народного депутата України Василя Васильовича Потьовки прийшов вас привітати уже другий рік поспіль. В минулому році ми вас вітали і раді бачити і в цьому році. Здоров'я вам, щастя, миру, добра, Божого благословіння. І любові від рідних, від близьких, підтримки. Будьте здорові!